Всім доброго дня, всіх з святою неділею. Сьогодні вирішила зварити вареники з сиром. На моєму каналі є цей рецепт. Я не стала показувати не заміс, не як я роблю. Це все вже під відео. Я оставлю ссылку на рецепт з варениками і з творогом. Що я хочу зробити зараз? Мені в коментарях під налісниками одна жінка із Черкащини написала, як у них роблять вареники. От вони їх варять, а потім вони їх перемазують такою, от, роблять перемазку таку. Яйця, сливочне масло і сметана. І вилажують шарами на ці вареники і оце все заливають оцю смісю. У мене є два казана, теж це мої всі раритети від бабушки, які я не викидаю. От така черепляна макітра і от такий казанок. От, я його вже змазала сливочним маслом. Думала в черепяні це все робити, але не знаю, як вона себе поведе в духовці, чи вона не трісне. Коротше, я її оставляю в сторону, буду робити в цьому, в чугунку. Жінка написала, що йде масло, яйця і сметана, але пропорції не указала. Я так поняла, це на глаз. От і на глаз я беру яйця по одному вибиваю. Так, змішую це все. І я думаю, що треба трошечки ще підсолити. Зараз я підсолю. Так як у мене творог солений, тісто я солила, то я багато солити не буду. І треба вінчиком це все взбити. Добавляю сюди, ну я не знаю, у мене домашня сметана така. Зібрана, не сепараторна. Я додаю сюди, мабуть, такі ложки три з горкою сметани. І це все вимішую. Ну, я думаю, має бути вкусно. І виливаю сюди. Тут у мене грам 30 сливочного масла. Я розтопила в мікроволновці. І виливаю теж сюди. Все, і гарненько це все перемішую. Буду пробувати, я так ніколи не робила. Ось така смесь вийшла із яєць, масла і сметани. І зараз у цей казанок, я всю вже говорила, що вимазала сливочним маслом, щоб не приставало. Вареники у мене вже відварені і остили. І зараз я беру отак їх, налажую прям. Так, і, мабуть, заливаю. Так я сложила вареники, залила їх цю смісю і зараз ставлю вже в розігріту духовку. Ну, думаю, це мінімум на півчаса, то й минут 40, щоб вони, мабуть, хорошо прогрілися. Хочу поділитися своєю покупкою. Поки чоловіка не було вдома, він був на пасіки. Я вирішила зробити ход конем. Поки його нема, я купила порося. Він завжди був проти поросят. Ну, я вирішила без спроса взяти, думаю, поставлю його перед фактом. І вчора з'їздила на базар у нас в сусідньому селі. Поросят продають на базарі. Я купила таке льошку таку, звати її Пепа. Ми так назвали, бо малої буде легко її так називати. От. Їй 5 неділь. Зварила їй кашу, підстелила соломки в куточок і вона там собі віддихає. Рішила я завести живність таку, тому що у нас собака була, але вона в нас переїхала на пасіку, то у нас є чим кормити. Я варила собаки 3 роки, казан каші через день, а я думаю, чого я не можу зварити кашу поросьові. Ну і отак от, со стола якісь відходи. Хай собі росте на шкварки і на м'ясо. От таку покупку я завершила. Ну, правда, приїхав наш папа, подивився. Я думала, що він устроє нам скандал. Ну, слава Богу, все обійшлось тихо, мирно. Папа смирився. І от таку ми хрюшку займіли собі в хазяйстві. Грати, грати. По вушки її почухаю.
Жихруся. Ціни на поросят різні. От 2,5 до 3,5 тисяч. Наша свиня коштує 2,800. Ну, 100 рублів він уступив мені, так що за 2,700 я її взяла. От такі ціни. Такі вареники получились дуже смачні, я вже попробувала, але не була указана пропорція. Я не знаю, бачите, от тут от це яйце якби звернулося, наверное, його треба ставити менше. Я поставила 4, а, наверное, треба було поставити 2, а більше сметани і більше масла. Я не знаю, хто знає, напишіть точний рецепт цієї заливки вареників. Ну, а так, взагалі, то супер, звісно, дуже вкусно. Кому понравилось відео, поставте лайк і підпишіться.